В коридорі старофлотських казарм робітники музею очікують на перших відвідувачів. Для людей підготували 4 виставкових зали. В одному з них ми зараз знаходимося. Це зал «Світ в мініатюрі» Миколаїв Залізничний. Він теж постраждав під час бомбардувань, але, як бачите, його привели до ладу, і він може вже надавати радість від відвідування нашого музею. Це приватна колекція. Ще у нас є виставковий зал, який розповідає про військові події зараз, починаючи з 2014 року, і військовий конфлікт в Афганістані, який ми тепер подаємо через призму сучасності. Дрім Сіті дивом вцілів, хоча в цій залі вибухи пошкодили всі вікна. Одне з них винесло зі шматками відкосів. Зараз потяги знов стоять на реях, фігурки регулювальників на своїх місцях. А на пасажирських станціях на свій рейс очікують мініатюрні пасажири, говорить Антоніна. Поверхом нижче, в південному крилі закладу, відвідувачі можуть побачити хронологію російської агресії в Україні. На екскурсію до нашого музею прийшли службовці 79-ки нашої Миколаївської. І ось екскурсовод розповідає їм про цей макет, який зробив військовослужбовець із позивним «Спартак» між бойовими подіями там, на Донбасі. І вони почали так усміхатися, і екскурсовод питає, чому ви так підозріло посміхаєтеся. Вона каже, це наш командир. З північного боку музею готують залу, де можна буде ознайомитися зі старим Миколаєвом. Тут є фото, документи, елементи декору, архітектури та в цілому все, що пов'язано з минулим міста. Тут готується виставка. Це буде виставка по архітектурі Миколаєва, по особливостям будови, взагалі це буде прогулянка старим містом. Так, умовна, поки що це така умовна назва, прогулянка старим містом Миколаїв. Тут можна буде побачити архітектуру і будівлі, яких зараз вже немає, які були зруйновані або після Другої світової, або після того, як прийшли до влади радянські. Також в холі музею встановлені роботи майбутніх архітекторів та будівельників з Миколаївського будівельного коледжу. Цю виставку відкрили раніше, але для відвідувачів – від сьогодні, бо музей не функціонував. Будівля закладу потерпала від вибухових хвиль та уламків ракет 4 рази. Майже одразу, з початком повномасштабного вторгнення, експонати вивезли в безпечне місце. Тут іде сама розборка експозиції. У нас тут люди ридали, коли розбирали експозицію, вивозили, просто всі вспоминають, коли ми її збирали. Вот, це був 11-й год, 12-й год. Вот, коли це по крупицям все заносилось, работали здесь очень талантливые люди по оформлению экспозиции. Это стоит немало денег, и вот это все нужно было, люди сидели, кто много лет работает, конечно, вот мы никогда не думали, что когда-то такое может случиться. Фонди музею налічують десятки тисяч експонатів. Вони цілі, а от вітрини – ні, говорить пані Ельвіра. З північного фасаду будівлі вибито понад 100 вікон. В музеї тривають ремонтні роботи. Проте 24 березня тут запланована презентація книги «Силуети старого міста», зміст якої буде переплітатися з тією виставкою, яку збирають зараз. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.